вітаю глядачів парламентського. Ми продовжуємо роботу у форматі брифінгів. І зараз я запрошую до слова першого заступника голови фракції «Народний фронт» Андрія Тетерука. Шановні громадяни України, заява політичної партії «Народний фронт». Ми не здивовані, що Михайла Саакашвілі офіційно підозрюють у злочинній співпраці з Сергієм Курченком, банкіром сім'ї Януковича, який нині переховується в Росії і активно колаборує з ФСБ на окупованих територіях. Оприлюднені Генеральною прокуратурою України матеріали стали лише черговим штрихом до картини деструктивної діяльності Саакашвілі. У 2015 році Саакашвілі замість долучитися до впровадження реформ розпочав в Україні персональну політичну кампанію, засновану на демагогії та брехні. Він провалив роботу на посаді голови Одеської обласної державної адміністрації, він організував травлю Одеського припортового заводу, фактично зірвавши конкурс приватизації цього великого державного підприємства. У 2015-16 роках Михайло Саакашвілі брав активну участь у дискредитації коаліційного уряду Арсенія Яценюка. А згодом особисто зізнався, що його використали у чужій, брудній політичній грі. Немає сумніву, що головним натхненником цієї штучної політичної кризи був Кремль. А промосковські олігархи в Україні лише фінансували цю кампанію. Доказом цьому є, наприклад, заява олігарха-втікача Онищенка. Ворог зумів зумовити дочасні парламентські, а головне – президентські вибори через відставку прем'єра Яценюка і розвал коаліції. Кінцева мета, яка була поставлена – це зупинка реформ і євроатлантичної інтеграції України, припинення фінансування армії і інфраструктурний колапс. Цей план Кремля з незначними тактичними змінами виконується і досі. Паралельно з відкритою збройною агресією і, на жаль, попутниками Москви стали деякі українські політикани, які бездумно переслідують свої егоїстичні інтереси. Саакашвілі та його посібники продовжили виконання своїх деструктивних завдань, поставлених у 2015 році. Регулярні заклики до масових заворушень, непокорі влади, цинічний незаконний прорив кордону, нульова увага до війни Росії проти України, заклики знищити, закрити, як дослівно, Нацгвардію. Ці та інші факти свідчать, Саакашвілі послідовно прагне до делегітимізації цілої української держави, створення атмосфери хаосу і зневіри українського народу в те, що Україна має відбутися як самостійна незалежна держава. Наголошуємо, навіть якщо б Саакашвілі переслідував лише особисті політичні цілі, його діяльність, однак, об'єктивно цілком вигідна Кремлю і супершкідлива для України. А тому ми дуже серйозно поставилися до інформації Генеральної прокуратури і вимагаємо якнайшвидше дати їй правову оцінку. Політична партія «Народний фронт» закликає персонально Михайла Саакашвілі пройти передбачені законом процедури і відповісти на запитання слідчих і суддів. Генеральну прокуратуру України, Службу безпеки України забезпечити оперативне, неупереджене, повне кримінальне провадження щодо Михайла Саакашвілі з 100% дотриманням його процесуальних прав. Щирих фанатів Саакашвілі не вдаватися до насильства, не перешкоджати законним процесуальним діям, адже вони таким чином затягують з'ясування істини і протиставляються українській державі. Громадян України і світове співтовариство не піддаватися на щедро фінансовані демагогію і популізм, за якими зазвичай не лише тільки в Україні стоїть російська пропаганда і гроші. Дякую за увагу.